Вона знову чує. Трирічна Аріна із Запоріжжя, яка втратила слух після важкої хвороби, вже відвідує звичайний дитячий садок. Дівчинка вчиться розмовляти і майже не вирізняється серед однолітків. І це завдяки вчасно встановленим слуховим апаратам. Історію продовжать мої колеги. Мама! Аріна охоче звертається до близьких людей і вже може підтримати невеличку бесіду. А це хто? Мама. Де мама? А ще хто? Папа. Вона навіть вже навчилася відповідати на мої питання. Але підпрашує, де, зачем, а чому. Кілька місяців тому дівчинці встановили слухові апарати. Відтоді двічі на тиждень вона працює із логопедом. Удома мама заохочує доньку, аби підтримати її інтерес до розвитку мовлення. Я її не заставляю, просто даю їй свободу. Хоче, займається, сама. Маленька чула від народження та через хворобу частково втратила слух. Катерина одразу звернулася до лікарів, адже вона й сама має подібні проблеми. Мене всі батьки слухають. Проблема мається слухом тільки у мене і мій молодший брат. Слухові апарати, які надав фонд Ріната Ахметова, дівчинка носить постійно. Усього у межах проєкту «Тепер я чую» дітям із вадами слуху було встановлено 165 сучасних пристроїв. Хочу лично від тебе сказати огромне спасибо фонду Ріната Ахметова. Я завжди переживала, коли вона тільки плаче, там уходить. Благодаря слуховий апарат вона вже слухає, і вона це радує. Катерина спостерігає, як життя доньки змінюється на краще. Щойно отримали апарати, віддали Аріну до звичайного дитячого садка. Зараз маленька майже не вирізняється серед однолітків. Носиться, не носиться, вона що? Вихователі відзначають, що лише за 4 місяці використання апаратів дівчинка досягла помітних результатів. Тепер, аби покликати або дати якесь завдання, не потрібно підвищувати голосу або торкатися її. Успіхи є на так. І взагалі, я думаю, що якщо до школи, вона все це поверне цей словник, вона його накопичить і вона буде розмовляти, буде вірші ще нам читати на випускному. Мама визнає, попереду Варіни тривалий шлях, та вірить, разом у них все вийде. Треба мати свою ціль, бажання і впевнено і добитися своєї житті. Юлія Покідіна, Анастасія Остапенко, Костянтин Грушко для новин сьогодні.